цей вечір, ця ніч у Зарваниці бувають раз у році. Коли ми приходимо сюди на нашу прощу, ми просто усіма фібрами своєї душі відчуваємо, що над нами відкривається небо. А з небес до нас приходить наша мати сюди, як до свого дому. Вона сьогодні хоче тут нас слухати. А ми так багато маємо, що їй сказати. Ми сьогодні їй кажемо: мамо, нас болить. Нас болить біль дітей, зранених у київському Охмадиті і в мужньому Харкові. Тих, які кричали до небес з болю на вокзалі у Краматорську і під завалами у Кривому Розі. Мамо, нас болить. Болить біль кожного українського воїна, який, можливо, в тій хвилині зрошує своєю кров'ю широкі українські степи. Мамо, нас болить. Болить біль кожного, кого зараз катують в російських тюрмах. Їхній голос тільки ти сьогодні чуєш. Мамо, нас болить. Біль наших жінок, матерів, дружин, які похиляються над мертвими тілами своїх найдорожчих. Мамо, нас болить. Біль дітей, які плачуть за своїм татусем, за якого щодня вмиваються сльозами у молитві перед тобою. Мамо, нас болить. Доля мільйонів українців, які сьогодні доля закинула далеко від рідної землі. Мамо, прийди. Тобі єдині ми можемо довірити глибину болю нашого серця. Ми знаємо, що ти зараз приходиш, щоби нас почути. Почути, щоби ми вертали додому з надією, покріплені твоєю любов'ю, переконані, що добро завжди сильніше від зла. Ми вертаємо додому разом з тобою, бо ти, як наша мама, будеш далі вести особисто за руку нас дорогами цього земного життя. Ми так багато маємо, що сказати у цей вечір до нашої матері. Ми теж хочемо подякувати. Подякувати за те, що вона вислуховує наші молитви, сповняє те, про що просимо. Ми сьогодні хочемо подякувати за наших мужніх отців-редемтористів з Бердянська, яких вона врятувала тільки її знаними дорогами. Сьогодні ми хочемо подякувати за кожного з вас, кожного паломника, паломницю, які в цей вечір, незважаючи на сотні перешкод і тисячі різних причин, є тут. Особливо хочу подякувати тим, які цілу ніч і цілий день, незважаючи на пекуче сонце, йшли пішки. Прийміть слова подяки від імені вашої матері церкви. Я хочу сьогодні подякувати усім нашим владикам, які сьогодні прибули з різних куточків світу. Найперше хочу сьогодні привітати між нами
апостольського нунція в Україні, владику Вісвальдаса Кульбокаса. Його неможливо не зауважити. Ми дякуємо, що ви не просто сьогодні тут, а ви є разом з Україною. Усьому тому, що ви робите в ім'я Боже. Сьогодні зі мною є мій брат і приятель з Києва, владика Віталій Кривицький, ординарій Києво-Житомирський Римокатолицької церкви. Дякую, владико. Ми разом в Києві пережили не одне бомбардування, не один ракетний удар. Ми чудом живі, але ми сьогодні разом. Я вам за це сердечно дякую. Між нами сьогодні є ректор Люрду, великого відпустового марійського місця з Франції. Вітаємо сердечно вас. Я вчора говорив отцеві, знаєте, Зарваниця – то є український Люрд. А він каже, ні-ні, українця є другий Люрд. Дослівно, сьогодні з нами є владики з цілого світу. Бо сьогодні з Україною є цілий світ. А наша церква по цілому світу в різних мовах промовляє до сумління сучасних людей. Дозвольте мені назвати лише тих владик, які, можливо, найдальше їхали до нас сьогодні. Між нами є владика Микола Бичок з Австралії. З Мельбурну. Покажіться, владико. Між нами є владика Даніл Козлінський з Аргентини, з Буенос-Айреса. Владико, покажіться. Між нами є наші владики з Бразилії, владика митрополит Володимир Ковбич і владика Мирон Мазур, Куритиба і Продентопіль. Дякую їм, владики, за те, що ви сьогодні є тут. Між нами є майже всі наші канадійські владики. Владика Брайан Байда з Торонто. Владика-помічник нашого митрополита з Вінніпегу, владика Андрій Рабій. Між нами є український Едмонтон, владика Давид Мотюк. Владико, де ви є? Покажіться. Ходіть ближче, ближче наперед. Між нами є сьогодні потужна українська церква у Сполучених Штатах Америки. Між нами є владика митрополит Борис Гудзяк із Філадельфії. Між нами є владика Павло Хомницький зі Стемфорда, Нью-Йорк. Між нами є владика Богдан Данило з нашої Пармської єпархії Святого Йосафата. Владико, де ви є? Є. І теж між нами є владика, знаєте, який справді є одному з найкращих місць на земній кулі, у далекому Ванкувері. Там через Тихий океан він межує з Китаєм. А це є владика Михайло Квітковський. Я хочу дуже подякувати сьогодні за Боже Слово, яке до нас промовив єпископ для українців в Німеччині і в країнах Скандинавії, який до нас приїхав з Мюнхена, владика Богдан Дзюрах. Між нами є владика Діонізій Ляхович, екзарх нашого італійського екзархату, який до нас приїхав з Риму. Між нами є наш владика для українців у Франції і країнах Бенелюксу, владика Гліб Лончина з Парижу. Між нами є дорогий владика Володимир з українського Вроцлава.
Польщі. Між нами є владика Емерит, який все своє життя служив для українців в Німеччині, а тепер на емеритурі мешкає в Перемишлі, владика Петро Крик. Між нами є усі єпископи з України. Якщо я буду кожного перераховувати, у вас не стане часу на молитву. Але ми дякуємо усім вам, дорогі владики, за те, що ви приїхали, щоб молитися за той народ, служити Богові і українському народові, взяти на себе його болі, страждання, і як свідки надії України про це потім розповісти на цілий світ. Ми маємо особливе прохання до особливого українця, який живе, служить в першому Марійському храмі вічного міста Риму, базиліці Санта Марія Маджоре. Між нами є канонік тої базиліки, владика Ірней Білик. Ми разом сьогодні просимо: мамо, нехай закінчиться війна. Нехай більше не плачуть твої діти. Мамо, нехай ми приходимо сюди, щоб дякувати з радісною усмішкою на наших устах. Пресвятає Богородице, зціли рану війни, поверни розсіяних, поможи відбудувати зруйноване, зціли всіх поранених, віднайди всіх, які пропали безвісти, поверни всіх ув'язнених і полонених. Бо ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла чи у горю, чи в недолі цього земного життя. Пресвятає Богородице, спаси нас. Слава Ісусу Христу! Разом до перемоги!